мейн-куни, британські короткошерсті, канадські сфінкси. В Миколаєві організували виставку котів різних порід. У рамках заходу відбувся 21-й чемпіонат України серед кошеня та дорослих котів. Участь взяли тваринки та їх власники з Одеси та Миколаєва. На виставці представили близько 200 котів 15 різних порід. Участь могли взяти кошенята від 3 до 8 місяців і дорослі коти віком до 8 років. Оцінювали пухнастиків за спеціальними критеріями. У кожної кошки це свій стандарт. У кожної породи є породообразуючий признак. У кого-то це уші, у кого-то голова, у кого тіло, у кого качество шерсті або шерсть. Тому у кожної породи це індивідуально. На виставці можна було зустріти котів як популярних порід, так і дуже рідкісних. Одним із таких видів є серенгеті. Ці коти схожі на маленьку рись. Це спокійна та дружелюбна порода. Цей кіт отримав своє ім'я на честь відомого винахідника – Давінчі. Йому 11 місяців. Це порода серенгеті. Котів такої породи в Україні налічується лише 20. Вирішила взяти участь у виставці і Лариса Шах. Вона привезла з Одеси сім'ю канадських сфінксів та шотландських висловухих. Показує на розсуд суди своїх котиків вперше і сподівається, що вони усім сподобаються. Вони дуже веселі, вони схожі на собачок. Вони можуть приносити вам всі речі. Вот, если вы что-то кидаете, они приходят с этими вещами, они приносят тапочки, они спят с вами, они залазят под ваше одеяло и будут всю ночь вас греть. Відвідувачі виставки з цікавістю розглядають породистих пухнастиків. Серед них і Тетяна. У жінки також є кішка. Завітала подивитись на різноманіття порід та знайти нареченого для свого хатнього улюбленця. У нас вдома є кошка шотландська, як би так посмотреть, як здесь все. За ними ухажують, як вони, які взагалі породи є ще. Представлено дуже багато видів кошок, яких ми і не бачили, от великі коти. Організація хороша, мені дуже подобається. Протягом усього дня судді оглядали котів та оцінювали їх згідно міжнародним стандартам. Серед 200 домашніх улюбленців найкращими стали 10 кошенят та 10 дорослих котів. Вони отримали нагороди, медалі та кубки і стали чемпіонами України у своїй породі. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.